На Донбасі бойові дії ведуться не лише на території, а й в інформаційному просторі. Така форма війни торкнулася сьогодні і Красноармійська. У інтернет-простір вийшла інформація про ймовірні плани українських військових завдати артудару по сховищу хімікатів, яке буцімто розташоване поблизу села Гришине. Джерелом інформації сайти називають розвіддані, які отримало ополчення. Ми виїхали на місце вірогідного розташування сховища, але нічого там не побачили. Саме на цьому місці, за словами місцевих мешканців, знаходилися склади, де зберігалися хімічні добрива. Проте наразі тут нічого немає вже дуже давно. Ми поцікавилися у місцевих мешканців, чи є взагалі об'єкти зберігання хімічних елементів у селі чи навколо нього. Старожили відповіли, що про таке давно не чули. Склади тут із добренням були, одразу як заїжджати було. Так, а так, щоб таке було, щось таке страшне, будь-то би не було в нас. Заперечила наявність сховищ хімікатів і голова Гришинської сільради Ольга Біленко. На території Гришинського сільського совету ніяких хімічних відходів у нас немає. І, по-моєму, і не було. За словами голови Красноармійської райдержадміністрації Володимира Руденка, на території району використовуються хімікати лише у сільському господарстві, проте наразі у їх зберіганні немає потреби. Більш-менш великі обсяги невикористаних міндобрив вже давно вивезені з території району у рамках державної програми. На сьогоднішній день на території району немає складу хімічних всяких об'єктів, які можуть повлечь якісь воздействия на життя і здоров'я населення. Есть именно те, с которыми мы работаем на сегодняшний день. Это пестициды, гербициды, это удобрения. Это нормальные те химические, это которые не несут, скажем, каких-то там рисков для жизни и деятельности человека. Представники влади просять мешканців Красноармійська не панікувати та черпати інформацію лише з офіційних джерел.